У п'ятницю, 31 липня, окружний адміністративний суд продовжив розгляд справи за позовом первинної профспілкової організації працівників адміністрації Миколаївського морського порту до Міністерства інфраструктури України. Предмет спору – скасування наказу про призначення 2 місяці тому виконуючим обов'язки начальника адміністрації порту Олександра Попова. Основна теза авторів позову – рішення про призначення начальником людини, яка не працювала в морському порту, не має жодного відношення до Миколаївського морського порту, необхідно відмінити. Як, напевно, і має бути в ході дебатів, вистачало казуїстики та спроб переконати учасників процесу у недолугості позиції та вимог протилежної сторони. Представник позивача заявляє, що Олександр Попов продовжував керувати приватним підприємством тривалий час після призначення його на посаду начальника державного підприємства, що протирічить законодавчим нормам про сумісництво. Інша важлива теза позивача – норма про те, що виконуючим обов'язки начальника порту на термін лікарняного діючого начальника можна призначити лише його заступника. Представник відповідача Міністерства інфраструктури заперечила, мовляв, рішення було прийнято на законних підставах. Щоправда, позивача вона не переконала. Виникали запитання і у членів колегії суддів, чи дійсно трудовий колектив та профспілки вповноважили позивачів на захист своїх інтересів. З іншого боку, судді поцікавились, чи відповідає нормам права співіснування водночас 2 наказів про призначення виконуючими обов'язки начальника Миколаївського морського порту спочатку Олександра Новохацького, першого заступника чільного керівника Василя Іванюка, який перебуває на лікарняному, потім Олександра Попова. За словами представника відповідача, 2-й наказ автоматично відмінив 1-й. Зазначаючи у позові безліч обставин щодо нібито порушень прав та законних інтересів, позивач не надає жодного доказу, яким і жодного факту з підтвердженням такого факту, яким чином були порушені і права його як позивача. З урахуванням всього вищевикладеного, ваша честь, шановна колегія, ми вважаємо позов необґрунтованим, таким, що не підлягає задоволенню, і просимо у задоволенні позову відповідно відмовити. Хоча керівники профспілок працівників Миколаївського морського порту наголошують на порушеннях прав представників колективу. 3.07 к нам приїжджав міністр інфраструктури, чому ми були дуже раді. У нас вийшла жива зустріч, живий діалог між представниками трудових колективів, профсоюзами, присутствувала преса, за що зараз господин Попов устраивает гонення на своїх должностних лиц, требует от профсоюзу согласувати виговори. Это просто недопустимо, мы считаем, мы этого не позволим. Мы, как профсоюз, обеспокоены судьбой наших трудовых коллективов. Мы стоим на защите их интересов. Суть дела в том, что у нас есть опытные молодые специалисты, которые готовы исполнять эти обязанности. Зачем нам прислали этого варяга, никому не понятно. Это инородное тело. Человек, который приехал к нам разрушать наше предприятие. Он уже заявил о сокращении работников. В судовому засіданні оголосили перерву. Дату продовження слухань повідомлять пізніше. Наступного разу мають заслухати представників 3-х сторін процесу. Серед них – посадовці, 2-га профспілка порту, а також адміністрація морських портів України. Незважаючи на резонансні суперечки навколо Миколаївського морського порту, він продовжує розвиватися. Його територія сьогодні являє собою великий будівельний майданчик. Водночас реалізуються 2 унікальні в масштабах України інвестиційні проекти. Залучати інвестиції в розвиток порту почали ще в середині 2000-х років, чи не першими в Україні. Відтоді обсяги виробництва порту зросли втричі – з 4 мільйонів тонн перевантаженої продукції у 2005-му до 12 мільйонів тонн у 2014-му. І ці темпи зберігаються поточного року. Термінали створювалися на принципах державно-приватного співробітництва. Його конструктивна частина, оскільки він зроблений на орендних площадях, які взяті в оренду, він залишається в державній власності. Ось в чому є унікальність. Что, понятно, инвестор строит и что-то является его собственностью. Но очень важно создать схему, когда инвестор вкладывает деньги в государственную инфраструктуру, которым принадлежит государство. Вот эта площадка в аренде, которую передал фонд державного майна компании «Никметерминал». И реконструируя эту площадку, они построили этот уникальный склад.
И по украинскому законодательству он остается государственной собственностью Украины. Гарантію збереження інвесторам своїх витрат надає законодавча норма, що забезпечує йому перше право викупити об'єкт за вартістю згідно з експертною оцінкою, якщо буде дозволена приватизація. За 10 років в проєкти на території Миколаївського морського порту вкладено 450 мільйонів доларів інвестицій. Вже діють термінали компаній «Евері», «ArcelorMittal», американська «Бунге» радикально розширює об'єкт, ударними темпами будує китайська «Noble Agri». Дві крупніші экономики, две ведущих государства мира инвестируют сегодня в Николаевский порт. Я еще раз повторю, это крупнейшая американская инвестиция, это крупнейшая китайская. Значит, я хочу, чтобы об этом знали николаевцы, что у Николаевского порта есть большое будущее, что мы привлекательный порт, что в Николаев можно и нужно приводить иностранные инвестиции, строить терминалы, заводы, фабрики, создавать рабочие места. Только в этом наше будущее. Термінал Green Tour X американської компанії Бунге лише податку на прибуток у 2014 році сплатив 77 мільйонів гривень. Цей комплекс вже кілька років забезпечує перевантаження зерна. Тепер будують нові об'єкти, зокрема олійно-екстракційний завод, склади, котельня, що працюватиме на власному паливі, відходах олійного виробництва. Термінал китайського інвестора компанії Noble Agri також є предметом гордості портовиків. Данный терминал включает в себя единовременное хранение порядка 140 тысяч зерновых и масляничных культур, общий объем годовой перегрузки порядка 3 миллионов тонн. Доставка груза осуществляется как железнодорожным транспортом, так и автомобильным транспортом. В процентном соотношении это где-то железнодорожным 60, что составляет 1 600 000 тонн в год. Данный терминал, он опять же выполняет функцию защиты нагрузки на причал. То есть под каждым силосом порядка 152 свай, длина свай от 18 до 22 метров. То есть мы максимально сняли нагрузку вообще всех, скажем так, грунтовых массивов, которые давили на причальную стенку. Терминал розташувався на території першого та другого причалів порту. Это позволит нам отгружать на воду на суда типа «Панамакс» с возможной последующей нагрузкой на рейде «Очакова», крупнотоннажные суда. Суточная норма будет установлена порядка 20-23 тысяч тонн в сутки, поэтому я буду непосредственно этим заниматься. Но благодаря компании «Украинский будивельник», которая осуществляет это инвестиционное строительство, я думаю, и при участии Василия Николаевича Капоцины, почетного президента Николаевского морского торгового порта, сроки будут выдержаны, предприятие будет сдано в срок под ключ. Логічно виникає запитання, чому, враховуючи неспокійну ситуацію в державі, все ще ускладнені умови для ведення бізнесу, інвестори, представники потужних компаній світового значення, вирішили прийти зі своїми капіталами в Україну і саме в Миколаїв. Миколаїв в старой Российской империи был третьим портом по гильдии, но всегда был первым в перевалке экспортного зерна. Николаев всегда был зерновым портом. Мы настоящая хлебная гавань. Мне и моей команде удалось убедить инвесторов и Бунге, и Нобель о том, что мы имеем лучшую зерновую логистику в Украине. Это основа того, что они обращают на нас внимание. Плюс мы создали мощнейший инвестиционный климат. З інвестпроектами, що реалізуються в Миколаївському морському порту, ми знайомилися напередодні професійного свята, яке незаслужено забуте в сьогоднішній Україні та на Миколаївщині, зокрема. Наступний випуск нашої програми буде здебільшого присвячений саме винуватцям свята, котре ми відзначатимемо другої неділі серпня – будівельникам. Близько 90 військових машин модернізували або відновили за неповні півтора роки працівники Миколаївського тепловозремонтного заводу. Черговий реанімований ними БТР, що належить 79-й аеромобільній бригаді, попрямував до зони АТО. Водночас заводчани сподіваються, що побільшає і профільних замовлень. Ремонтом військової техніки з початку минулого року з заводові доводиться займатися набагато частіше, ніж виконанням профільних замовлень. Воно й не дивно. Поки йде війна, економіка не може працювати повноцінно. Значна частка – бойові машини саме 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Перед цим прийняли ми теж і БТРи,
пару дней назад приняли. Урал отремонтированный, который ремонту вроде бы даже как и не подлежал. Сейчас он в зоне АТО выполняет боевые задачи. Кстати, не подводит, нормально, большое спасибо. Данный бетер то же самое, сам только что проверил, протестировал. Двигатель работает отлично, все агрегаты тоже, все в порядке. Я думаю, в ближайшие дни машина тоже идет в зону АТО, будет выполнять боевые задачи. На днях станет строй. Еще раз большое спасибо всем сотрудникам. Это была полностью переборка, ремонт всего. Потому что машина тоже повидала виды, она повоевала. Ну вот, ребята постарались и достаточно успешно довели ее до нормального состояния. Она теперь готова опять выполнять свои боевые задачи. Тим часом завод продовжує допомагати військовим. Ці хамери, що належать підрозділам морської піхоти, оснащують платформами для встановлення кулеметів. Там, с одной стороны, несложная задача, да, оборудовать дополнительными стойками для пулеметов. Но это действительно оказалось проблемой, потому что эти хаммеры, они полностью выполнены из пластика, из алюминия. И для того, чтобы найти то, как к нему прикрепить мощную стойку, и который там пулемет сам по себе, это изрядный вес, плюс при работе на нем пулеметчик имеет свой вес. То есть тут немножко ребятам пришлось поломать голову. Сейчас пришла очередная партия, всего там больше 30 единиц. Мы говорили, что вот мы партиями будем принимать, там, в кратчайшие сроки их оснащать этим дополнительным устройством и отправлять непосредственно уже на передовую. Замовлень на ремонт тепловозів не так багато, як хотілося б заводчанам, але вони є. Недавно здали заказчику, зараз готуємо до відправки, це для Полтавського боку очередная машина. З Дніпродзержинська прийшов тепловоз для роботи. Поэтому даже есть такой, с одной стороны, радостный сигнал в том плане, что сегодня нам реально не хватает квалифицированных рабочих рук. Как раз пользуясь случаем, хочу пригласить нам и сварщик, и стокарь, расточник, слесарь, особенно дизелисты. У нас есть вакансии по этим специальностям. Готовы принимать, рассматривать и совместно продолжать работу. Наявність замовлень – це дуже важливо, адже, як підкреслює В'ячеслав Сімченко, в нинішніх умовах про зростання обсягів говорити не доводиться. Головне – зберегти виробництво.